У торговельному центрі, що на Майдані Короленка, від сьогодні в очі перехожих впадають 36 світлин малюків та їх матусь. Фотовиставка була організована сімейним клубом «Пузата мама». Такі проекти почали підтримувати і депутати Рівненської обласної ради. Олег Усуховський розповідає, подібних заходів чим більше, тим краще. Адже для заклопотаних молодих матусь це чудова можливість відпочити. Коли жінка, знаєте, постійно в пелюшках, в памперсах, в годуванні сидить вдома, звичайно, це можна така маленька деградація в той період, коли дитинка ще мала. А коли жінка буде зможе ходити на фотовиставки, коли жінка зможе ходити в такі клуби, де збираються матері, де дітки можуть вже бавитися з іншими дітками, розвиватися. Звичайно, що це і для жінок наших є приємно, є розважливо, і я в тому тільки бачу єдиний позитив, і я думаю, що ми будемо і надалі підтримувати організаторів в таких добрих справах. Сама фотосесія проходила у центрі розвитку дитини «Зернятко». Для того, аби спіймати найцікавіші моменти фотографам, знадобилося 3 години, головним з яких був Олександр Харват. Він розповідає, що на фотозйомці вирішив сумістити корисне з приємним та запросив разом з собою своїх учнів. До фотографування були долучені, запрошені фотографи моєї школи фотографії, і це для цих школярів стало певним іспитом, тому що вони опинилися в реальних умовах і щось таким непростим, але надзвичайно цікавим об'єктом фотозйомки, як діти. Тому я рахую, що сесія вдалася, і задоволеністю залишилися їхні матусі, і, звичайно, кожен з школярів. Голова сімейного клубу Оксана Прокопчук розповідає, на майбутнє ще має чимало ідей для проведення подібних заходів. Ми будемо старатися щомісяця проводити соціальні акції, які будуть спрямовані на, так сказати, більш активну народжуваність в місті. І ми надіємося, що усі рівняни, також вагітні рівнянки, будуть приймати участь і в сімейному клубі «Пузата мама». Сама виставка буде тривати до 20 грудня. Організатори ж за цей час сподіваються ще раз наголосити на тому, що бути мамою – це модно. Владислава Стецюк, Віталій Гудилко, випуск новин.